Цей чоловік не хоче, аби його знайомі знали його історію. Ні, він не зробив нічого поганого, просто захворів на сухоти. Почалося все із втоми і похудання. Потім після тривалого лікування вже стан нормалізувався, все. Лікарі поставили діагноз – мультирезистентний туберкульоз. Де міг захворіти, чоловік і сам не знає. Коли відчув дискомфорт, пішов до лікарів. Наразі приймає по 14 пігулок на день. Пацієнт зразу вже був включений у медико-соціальний супровід. Він вибрав одну із моделей – це є наш заклад, тобто він отримував лікування кожен день. Якщо пацієнт у нас прихильний був до лікування, він забезпечувався продуктовими наборами, карточкою поповнення, дороговартісним обстеженням, це є комп'ютер, який йому повністю відшкодували. А ось ця пані, назвемо її Олена, на лікуванні тільки тиждень. Жінка не встигла отямитися після пологів, як довелося продовжити перебування в лікарні. Тільки от вже у тубдиспансері. Я абсолютно не жалувалася на здоров'я. Просто по рентгену ви побачили, що це. У мене ні температури не було, нічого. Після рентгена, то так, що ніколи не думала, не чекала. Ні, дитина повністю здорова. Дитина повністю здорова і це добре, що не спілася заразити. Загалом в області ситуація з туберкульозом залишається напруженою. Разом з тим захворюваність на цю недугу та смертність останнім часом значно знизилася. Впроваджуються у краї два пілотні проекти за кошти глобального фонду. Якщо ми переходимо на амбулаторне лікування, то чи є небезпека скорочення? Є не небезпека, а є об'єктивна реальність – скоротити кількість ліжок. А отже, покращити перебування хворих, які є в стаціонарі, покращити їх побутові умови. Сьогодні в нас є палати, де є 8 хворих, 6 хворих. А ідеально було б, щоб в одній палаті був один хворий і не було б ніякого перехресного зараження. У планах також і всіх хворих помістити в одній будівлі, яку трансформують у пульмологічне відділення. На базі тубдиспансеру буде створено центр легеневих хвороб, де будуть лікуватися пацієнти з цієї групи легеневих захворювань – інфекційно-алергічні, хронічні, пневмонії. Також у процесі реформ чекає на медиків і нові ліки. Наразі весь світ і Україна стоїть на порозі впровадження абсолютно нового лікування для хворих на туберкульоз. Уже в усьому світі ширше і ширше починають використовувати нові протитуберкульозні препарати. І Україна також залучається до цього процесу. Вже через півроку нові препарати будуть у регіонах. В перспективі вчені мають скоротити тривалість лікування та кількість пігулок. Окрім того, у планах і скорочення ліжкомість у спеціалізованих медичних закладах. Адже фахівці запевняють, туберкульоз можна лікувати і амбулаторно. В більшості випадків пацієнт з туберкульозом може лікуватися амбулаторно при так званому пацієнт-орієнтованому підході. Тобто тоді, коли ми враховуємо при прийнятті рішення, де буде лікуватися пацієнт, його клінічний стан, його заразність і можливості, де краще буде для пацієнта. Не будуть більше й примушувати робити флюорографію. Для свідомого жителя це не проблема, адже він дбає про своє здоров'я. Як попередньо розповідали пацієнти, подекуди недуга абсолютно не дає про себе знати. Тож жителям варто не забувати про обов'язкову перевірку заради профілактики, а батьків закликають не відмовлятися від вакцин. Зараз взагалі загальна кількість дітей, які хворіють на туберкульоз, в принципі стабільна. Тоді був такий скачок великий і потихи-потихи ми стараємося це все знижувати. Але не було в нас вакцини які? 15-й, 16-й, да, і трошечки в 17-му вже появилася вакцина БЦЖ. Діти, які тепер мають 2-3 роки, тобто які тоді народилися і встигли вже за той час інфікуватися, вони тепер у нас лежать на лікуванні. І все та сама причина від відсутність вакцини. На даний час вакциною забезпечена область повністю, так що батькам прохання не нехтувати таким методом захисту. Наймолодший пацієнт тубдиспансеру нині – це дівчинка 7 місяців. Туберкульоз сьогодні – це вже не хвороба маргіналізованих верств населення, а небезпека, яка стосується кожного. Україна у Європі друга після Росії по захворюваності. Для зараження туберкульозом достатньо 10 бактерій. Але чи призведе зараження до хвороби, залежить від нашого імунітету. Найчастіше заразитись можна у місцях великого скупчення населення. Будьте уважними і до симптомів туберкульозу – тривалої трохи підвищеної температури, кашлю і нічної пітливості. Якщо спостерігаєте такі симптоми тривалий час, краще звернутися до лікарів. Туберкульоз виліковний в разі вчасної діагностики та дотримання процедури лікування.